Добіться священнослужителі не мають вмішатися у війну, в оружие і так далі. У них є оружие – це Біблія. Знаєте, і кожен має займатися своїм. Якщо на захист, то так. То недопустимо. Я так рахую. Його зброя – слово, а не холодна або гаряча зброя. Слово – це саме головне. Це сама сильна зброя, яку може він застосувати, а за таку братися не слідує. Він теж раб Божий, він теж має воювати, теж має захищати родину. Ми бачили так давно, коли святять священник уже, і оружие святить, ходить. Це страшне. Це просто страшне. Ну, це всі люди розуміють. Да, чесно говоря, навіть не задумався насчет цього, но как-то не совсем положительно. Біблія проти оружия. Бог проти оружия. Бог не любить оружие. Бог любить, щоб ми любили друг друга. Негативно. Тому що він має бути в церкві, а не зброї. Розумієте, по Біблії не вбий. Одна із Божих заповідей. Ну, але якщо на країну йдуть люди, які асоціюють себе з великими православними, йдуть вбивати нас, і київські патріархати, греко-католики, він мусить брати зброю священника.